На тенісних кортах Кам'янського тренування у розпалі. Спортсмени надолужують втрачений час та відновлюють навички. Перше тренування Анастасії тривало 5 годин. Дівчина не приховує, майстерність треба вдосконалювати. Але не сумнівається, наполегливість у тренуваннях незабаром дасть результат. Звісно, щось дозабила, але зараз вже тренуємося і все. Скоро вернеться і ще й улучшиться. Найбільш складно виходити з карантину та відновлювати сили представникам командних видів спорту, розповідають фахівці. Футболістам, баскетболістам та волейболістам пробіжки та спортивні вправи під час карантину не змогли повністю замінити гри командою. Такої особливої дисципліни спортивної це обладає єдиниці спортсменів, і то не продовжений період часу. Все одно треба, щоб був тренер над душою. И человек так устроен, що йому треба так, тот, хто стоїть, говорить: давай, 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 вперед. Аби на найближчих змаганнях мати гарні результати, тепер доведеться працювати більше, кажуть тренери. Вот тот період, который фізичних нагрузок, коли ти готовишся ко всьому сезону, то есть лето, осінь, зима. Получается, он скомканный весь, и поэтому сейчас полностью тренера ДЮСШ переделали свои тренировочные процессы, поменяли календари. Сейчас идет согласование по проведення соревновань як обласних, так і всеукраїнських. Команда «Надія» дитячо-юнацької футбольної школи Кам'янського вже провела перші ігри на полі. Тренер одразу побачив прогалини у підготовці. Тепер планує протестувати всіх хлопців і вже потім розробити стратегію тренувань. Зараз, поки ми тести якісь проведемо, тоді договорити предмети, тому що є хлопці, які взагалі зараз задихаються, і ноги дерев'яні. Утім, тренери не сумніваються, спортсмени Кам'янського швидко вдосконалять свою майстерність. І хоч Олімпіаду в Токіо перенесли на наступний рік, масштабний легкоатлетичний крос у Кам'янському, який планували до її відкриття, скасовувати поки не збираються. Розраховують, карантинні обмеження не завадять провести це масштабне спортивне свято, а вже згодом поновлять і численні змагання та чемпіонати. Юлія Демченко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».